Так, дивимося далі. 17 ряд я вже заложив. Що там у нас з цього боку? 3 дверки є вже. Ну, тут все, в принципі, як обично, нічого, ніяких нових нюансів немає. Значить, ну, так само заклав на глину заглушечку. Так, хорошо запакував. Якщо просто в отверстие це пакувати, то так не вийшло б. Так я серйозно запакував. Все по уровню стараюся ці дверки виставляти. Далі такі високі виходять колодязі для, я думаю, для равномірного прогріва. Да лучше. Що виходить між центрами, наприклад? Это 45 получается. В старій грубі, там у хаті в мене є, там 25 між центрами. Тут вище. Значить, доверху ще остається десь около метра вроді би. Да, ось 90 метр і чуть-чуть. Тобто ще так прикидаю. Значить, зараз ми куди йдемо? Оттуда гази йдуть сюди. Потім до верху. Ще, допустимо, один такий колодязь получиться високий. Один колодязь. А останній колодязь, я думаю, буде на один ряд груба нижче. А можливо і два останніх ряда, два останніх колодязя буде чуть нижче. Там між центрами вийде не 45, а мінус 12, 13, там 33, 32 сантиметра. Десь около 30. Тобто така ідея, щоб зверху над колодязем, щоб наложити кирпича, щоб перекрити хорошо. Тобто ряда 3. Раз, два, три. 3 ряда, щоб перекрити, тому що там потолок і треба ізолюватися. Плюс, звісно, така ткань, екран. Ну, так хочу. Щоб місто там знайти, бо так воно вроді як виходить впритик, якщо гнати далі високими колодязями, виходить вроді впритик. Так що така ідея. Ну а поки зараз поджену цей же перестіночок, де-то так аж сюди. І поженемо далі.